Нещодавно у Карпатах туристи виявили сенсаційну знахідку, а саме брили із древніми петрогліфами. Що означають ці містичні знаки, науці поки невідомо. Але каміння із дивними написами безперечно мають історичну цінність. Звісно, ми теж зацікавилися знахідкою, яка, можливо, згодом переверне уяву про всю нашу історію. Наша знімальна група вирушає до Івано-Франківська, аби зустрітися з тими, хто знайшов та досліджував загадкові древні малюнки. І дізнатися, хто, коли і навіщо їх зробив. Мене звати Владислав Корсунь. Я ходжу в гори з 78-го року. По нашим Карпатам українським. Пройшов вже всі вершини. Нема таких вершин в Карпатах, де мене не було. Влітку минулого року Владислав разом із двома друзями вирушив в похід до верхів'я річки Чорний Черемош у Карпатах. А коли туристи верталися, замість звичного маршруту обрали незнайому стежку. Мали маршрут на 4 дні. Йшли вже назад і зустріли лісників. І нам пояснили, як ближню дорогу в село через ліс. І ми пішли через ліс, через буреломи і натрапили на камінь. Чисто випадково. На цьому камінні чоловіки помітили дивний символ. Схожий на перевернутий хрест. Придивившись уважніше, вони побачили поруч ще одну брилу, обмальовану такими ж символами зверху донизу, різної форми та глибини. Але вони мали дещо спільне. Зверху всі ці символи були увінчені фігурами. Так, ніби на хрест одягнули шапку. А знизу у кожного було продовження, схоже на п'єдестал. Сантиметр два десь моху було на нього. Весь камінь був в ковмосі. І то ледве було видно ті надписи. Ми повністю почистили, подивились, пофоткали і пішли. Ми виклали в соцмережах фото цих камнів. Ну і зразу почали дзвінки нам. Там вчені, де то є, візіть, ми фінансуємо. Дивною знахідкою зацікавились науковці з національного заповідника «Давній Галич». Команда програми «Загублений світ» зустрілася із науковцем, який першим досліджував івано-франківські петрогліфи. Це один з найкращих українських археологів, кандидат історичних наук Тарас Ткаченко. Провідний фахівець із семіотики спеціалізується на стародавній символіці. Ну, дивіться, на цій світлині ми бачимо зображення хреста на горі. Ось тут, бачите, їх тут декілька. Цей хрест дуже цікавий, бачите. Тут є хрест, а зверху ще такий виподібний такий знак, якби над самим хрестом зображений. Науковець висловив припущення, що петрогліфи могли нанести на камінь іконоборці. На них у 8 столітті в цих місцях були гоніння. Точно сказати, що саме означають стародавні хрести, науковці зможуть тільки, коли систематизують подібні зображення. Знаки цікаві. Їх треба зібрати як можна більше. Це довга робота, ходити у важких умовах, гірських. Але бажано. Бажано їх зібрати, нанести на карту. І може тоді проясниться їхнє розповсюдження. Але якщо ці символи набагато старші. Таке припущення можна зробити, порівнявши івано-франківські хрести з тими, що зображені в одному з найзагадковіших місць в Україні. У селі Буша на кордоні з Молдовою є древнє скельне святилище. Воно з'явилося тут приблизно у першому тисячолітті нашої ери. Але, звичайно, точної дати його появи ніхто не знає. Як і не може ніхто розшифрувати символи, які тут зображені. Людина на колінах, дерево, прямокутник, щось схоже на піраміду. А під нею – хрест. Майже такий самий, як на карпатських петрогліфах.
Невже вони дійсно мають спільну історію? Можливо, ці символи і хрести, які команда загубленого світу досліджувала в Івано-Франківську, є частиною якогось глобального загадкового пазлу? Адже хрести на п'єдесталах із дивною надбудовою є в мексиканській піраміді в місті Паленке, зведеній цивілізацією майя ще у першому тисячолітті. А також в древньому єгипетському храмі Ісіди в Філах. Але що вони означають? На думку дослідника Олега Ярмакова, так стародавні художники зображали літаючих людей. Образ Христа – це образ людини. Людини, яка розкинула руки для польоту. Єгипетський анг – це хрест, що говорить про духовну природу людини. Кілечко зверху – образ Всесвіту. Тож невже це ще один натяк на те, що стародавні цивілізації вміли літати? Пригадайте малюнки на фресках в єгипетському храмі в місті Абідос. Вони, як дві краплі води, схожі на вертоліт та космічну ракету. Це могла бути цивілізація, яка, зрештою, знайшла насправді вихід, наприклад, космічне майбутнє, ну, наприклад, переселилася там на іншу планету, знайшла спосіб подорожувати на інші зірки, знайшла спосіб подорожувати в якісь паралельні світи. В мексиканській піраміді є саркофаг із зображенням, що нагадує астронавта на ракеті хресті. А в Гамбії є майданчик віком 2000 років. Він ідеально підходить для посадки космічних болідів. Крос-культурний перенос відбувався і через явище палоастронавтики. Тобто ми не можемо виключати, що Земля – відкрита система. І що на неї можуть а, транслюватися якісь знання, б, прилітати, наприклад, автоматичні зонди з іншої зоряної системи. Але цивілізації, які залишили малюнки у формі хрестів і зображень, схожих на космічні апарати, уже не існує. Тож, можливо, вони залишили послання майбутнім поколінням. І якщо це так, то що саме нам хотіли сказати наші предки? Про що попередити?